Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розглядати той матеріал, який Марко нам представляє в 14 главі і який безпосередньо ми почали розглядати минулого разу. Це є те, що стосується розповіді про події, які відбулися у домі першосвященника. І сьогодні є друга частина цієї розповіді, де наголос ставиться на апостолові Петрові, який прийшов за Ісусом до цього дому. Слухаймо текст. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна зі служниць первосвященника. І побачивши Петра, що грівся, придивилася до нього та й каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином?» Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на переддвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що стояли там: «Цей з їхніх». Та він відрікся знову, і трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися і божитися, мовляв: «Не знаю цього чоловіка, про якого кажете». І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був мовив до нього: «Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко. Отже, минулий уривок, як ви собі пригадуєте, завершився тим, що Ісуса засудили на смерть. Практично визнали його винним у смерті. І тоді завершальним таким етапом цього дійства Марко нам змальовує постать Ісуса. І дуже чітко вказує, що вони закрили йому лице. Так, і це є надзвичайно важливий момент для того, щоб перейти до цього уривку, який ми розглядаємо сьогодні. Ісус є із закритим лицем. В Євангелію від Марка це є надзвичайно важлива річ, бо тоді ми розуміємо, що всі інші люди, які там знаходяться, стали вільними. На них Ісус більше не дивиться. Вони не бачать того погляду Ісуса. І це є те, що дає можливість людині поводитися так, як вона вважає за потрібне. Той погляд більше не скерований на неї. Ота свобода, яку людина відчула і в якій вона може діяти. Це є надзвичайно важливий момент, бо він дає можливість переосмислити те, що стосується взагалі людського буття. Адже людина є створена Богом як вільна. Ця свобода є дарована їй Богом. Гріх забирає цю свободу. І цей погляд Бога, люблячий, у гріхі людина відчуває як докір. Тепер вона закрила цей погляд і немов би знову віднайшла свободу. Але це є свобода обману. Водночас це є стан, у якому людина чується вільною. І це є важливий пункт, який стосується перспективи цієї розповіді. Адже те, що ви почули сьогодні, це є чітка вказівка на тому, що подія відбувається вночі. І отже, там, де не видно того, хто є поруч. Марко зазначає, що Петро там перебував на тому подвір'ї і розуміємо, що грівся. Так? І отже, там є вогонь.
І цей вогонь дає лише невеличкі такі проблиски світла, де можна час від часу розпізнати обличчя тої людини, яка знаходиться недалеко від того вогню. І Марко немовби показує, що ось є ця темрява, погляду Ісуса не видно. Але водночас є оце світло вогню, яке дозволяє людині все ж таки розпізнавати хоч трошечки, хоч якісь риси одне одного. І отже, людина, яка знаходиться у тому дворі, це є Петро. Той, який дивився на Ісуса, і той, який бачив погляд Ісуса на собі. А як відчував цей погляд Ісуса Петро на собі в його житті, ми можемо тільки здогадуватися, дивлячись, як Марко нам представляє. Уявіть собі той погляд Ісуса, коли Петро почув: «Іди за мною». Спробуймо пригадати собі, як відчував себе Петро у присутності Ісуса, коли у його домі Ісус підняв хвору тещу Петрову. Який погляд відчув на собі Петро і яким поглядом він дивився на Ісуса? Спробуймо десь переосмислити, як почувався Петро, коли Ісус вибрав його у цю групу 12. Ми можемо собі уявити, як відчувався Петро, коли дивився на Ісуса і казав: «Ти є Христос». І як він чув від Ісуса дуже в скорому часі: «Опійсо му, сатана», коли Петро запропонував йому інший розвиток подій, ніж той, який звіщав Ісус. Ми можемо собі бачити в історії, яку нам розповідає Марко, різноманітні ситуації, серед яких не можна оминути ні преображення, ні перебування при воскресінні дочки Яїра, ні той момент, який стосувався Петра, коли він був на останній вечері, йому Ісус сказав, як і всім: «Один з вас мене видасть». І кожен із них, включно з Петром, питався: «Чи не я?» Ми бачили, що Ісус, коли прийшов на Оливну гору, каже: «Усі ви відречетеся мене, вдари пастиря і вівці розбіжаться». І Петро, каже Марко, тоді переконував Ісуса: «Навіть коли усі спокусяться, та не я». Це є 14 глава, 29 вірш, вже безпосередньо перед цією подією. І коли прийшов Ісус у Гециманський сад, Петро, так дивлячись крізь оті важкі повіки на те, що відбувалося, хоч трошечки бачив тої дійсності, яка виявлялася в агонії Ісуса, у цій його молитві. І тоді він побачив Юду, побачив тих, які схопили Ісуса. Тоді він, як і всі, каже Марко, втекли. Але раптово він з'явився в домі. Він прийшов за Ісусом. І тепер, перебуваючи у цій дійсності, коли він побачив, як засудили Ісуса, як йому накрили лице, він почув оцю фразу: «А й ти був з Ісусом Назарянином?» Та відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти кажеш». Петро діє у цій темряві схованці. Він говорить те, що стосується, з одного боку, його розуміння, що ось я можу сховатися. І йому навіть може дивно, страшно, що його хтось пізнав при тому близьку вогню, куди він підійшов горітися. Але він каже:
я не знаю і не розумію, що ти кажеш. І тоді він вийшов в інше місце, але і запіяв півень, пригадуючи, немовби читачеві, ту дійсність, що Ісус вже був сказав, перше, ніж запіє півень, ти двічі мене відречешся. Петро прийшов в іншу ділянку цього подвір'я, так? Нам зазначає Марко і каже, що ось там знову його впізнала ця служниця і каже, це з їхніх. І коли Петро відрікся, то знову сказали до нього, ти справді з їхніх, бо ти галилеянин, тебе видає твоя мова. Який цікавий момент. Оці люди, немов би, нагадують Петрові, ти з когорти отих учнів Ісуса. Немов би пригадуючи Петрові, та це ж Ісус тебе вибрав, щоб ти був з ним. І Петро каже, я не є з ним. І це велика правда, яку Марко тут виявляє для читача. Велика правда, яку звіщає Петро. Бо справді він не був з Ісусом. Він був з видуманим Ісусом. З тим Ісусом, якого собі утворив у своїй голові. З тим Ісусом, який розходився із дійсністю. Так, Ісус був з Петром завжди. Але не завжди Петро був з Ісусом. Тому Ісус брав з собою Петра на ці особливі події, про які я вам вже пригадав на початку цієї зустрічі. І що цікаво, Ісус не давав заснути Петрові у Гециманському саді, але приходив і будив, щоб Петро хоч трошечки побув з тим реальним, дійсним Ісусом, а не з тим, якого він собі витворив у своїй голові. І не можна сказати, що це була абсолютна невідповідність до самого Ісуса. Бо Петро уявив собі Ісуса, дивлячись на нього, але вибираючи лише ті штрихи і риси, які були йому до вподоби. Якого Ісуса бачив Петро? Бачив могутнього, чудотворця і цілителя. Бачив мудрого учителя і наставника, до якого не міг зрівнятися ніхто. Петро бачив Ісуса як того, за котрого готовий вмерти був і говорив правду, але готовий був вмерти за того Ісуса, якого собі уявив і з яким хотів бути. Але того Ісуса, який у Гециманському саду почав відкриватися, Петро немов би не хотів його бачити. Очі закривалися, і Ісус, приходячи, пробував їх відтворити, відкрити, щоби Петро міг бачити його вповні. Отого Ісуса в агонії. Петро не хотів бачити такого Ісуса. Він засинав. І отже тепер він побачив Ісуса з іншого боку, якого не знав. Тому він говорить цю правду. Я не знаю цього чоловіка. І говорить правду про себе. Я з таким не можу бути. Я прийшов не за таким Ісусом до Єрусалиму. Я прийшов за Ісусом, щоб з ним царювати. А тепер я бачу те, що я чув, що він має вмерти, бо він про це сказав. Петро не хоче бути з ним. Він каже, я не знаю цього чоловіка.
І тієї ж миті, каже Марко, півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус промовив до нього. Перше, ніж півень заспіває двічі-тричі, мене відречеся. Та й заридав гірко. Важливо, що Марко не каже, що Петро пішов геть. Марко, не мов би, ставить питання читачеві, а що далі було з Петром, де він дівся? Бо він вже з одного разу заявив читачеві, що всі втекли, залишивши його, а тепер вигулькнув Петро. І де далі той Петро був? Марко нам не каже. Але Петро тепер собі пригадав, і це є важливий момент. Бо все Євангеліє від Марка є немовби пригадуванням для читача. Бо людина по-справжньому є людина тоді, коли вона пригадує, коли вона свідома тої дійсності, в якій вона живе. І насправді людина діє тільки на основі того, що пригадує і пам'ятає. Бо якщо я знаю, пригадуючи собі, як зробити щось, я це зроблю. Якщо не пригадую, то не зможу зробити. Петро собі пригадав, що Ісус про це йому сказав, що він відречеться тричі. Пригадуючи цю дійсність, Петро зрозумів, що Ісус вже знав наперед про це, що має статися. І тим самим Марко, немов би читачеві, каже, Ісус знав Петра таким, яким він є. А Петро не знав Ісуса такого, яким він є. І це є важлива річ. Бо Господь нас знає такими, якими ми є. І не відвертає від нас лиця. Він нас любить такими, якими ми є. Він нас любить не за те, що ми щось доброго робимо, а за те, що ми є. Бо це і є справжня любов. Любити тих, хто є, кого він сотворив. Тому придивімося до того, якого Ісуса ми знаємо. Чи того, що є, чи того, що ми собі уявляємо за якісь вчинки нам, ніби виглядаючи, зроблені ним. Придивімося до того Ісуса, з яким ми живемо, який нас покликав до єдності. І це покликання до єдності є для того, щоб ми могли засвідчити іншим, що нас питають. Про Ісуса, який є. Справжнього Ісуса. Ісуса, люблячого нас і усіх людей. Ісуса, який іде на Голготу, щоб віддати своє життя за всіх. Спробуймо собі сьогодні поставити оце питання. Основне питання Євангелії від Марка. Ким є Ісус для мене? Хто він є для мене? Якого Ісуса я маю у своїй голові і в своєму серці? І хай Господь допоможе, щоб ми його пізнавали у тих певних темрявах, коли нам здається, ми є вільні. У тих певних відповідях, які ми бачимо, що Господь вже знав наперед, що вони будуть зроблені, щоб ми пізнавали Його як люблячого нас Бога, який став задля нас людиною, щоб виявити свою любов до нас, грішних і немічних. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». С
Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.